Що таке США? Це країна, яка має стабільні і стійкі інститути. Це одна з найдовших конституційних демократій в світі. І це країна, яка базується на дуже чітких принципах. Одним з таких принципів була завжди двопартійна підтримка України. Тобто і демократи, і республіканці завжди одностайно голосували за всі питання, що стосувалися підтримки України. Як по санкціям, так і по наданню нелетальної зброї, так і по наданню фінансових гарантій і фінансової допомоги. Новообраний президент Трамп представляє Республіканську партію Сполучених Штатів. Ця партія має свою програму, ця партія має свої принципи, і ця партія завжди підтримувала Україну. І я сподіваюся, що в Сполучених Штатах політика по відношенню до української незалежності буде незмінною і буде базуватися на двопартійній підтримці між демократами і республіканцями.